Дійсно, ремонт тут напрошується, бачимо. Асфальт провалився. Оля і Паша ще 14 лютого 2009 року залишили тут цю колодку. Колодка проржавіла. Дай Бог, щоб їхні кохання не проржавіло. Але паркан реально проржавів. І взагалі ця площа зараз більше нагадує якусь таку, як кажуть зараз, молодіжних колах заброску. Всі сходи поубивалися. Всередині тут Куся, Іра і Наташа відпочивали. Ну, ось такий тут трешовий відончик. Так що сподіваємося, що після ремонту це місце стане дійсно місцем для відпочинку, бо реально тут жодної лавочки. Не знаю, чи працюють ліхтарі. Озеро ще є.